Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. Екологічна катастрофа чи енергетична необхідність? Чергові громадські слухання щодо підняття рівня Олександрівського водосховища. Який результат – далі у випуску. Селяни б'ють на сполох. У Вітовському районі людей залишили без пасовища для великої рогатої худоби. Ювілейний 130-й вітрильний сезон стартував у Миколаєві. 25 років Національній спілці майстрів народного мистецтва. До дня народження відкрили тематичну виставку в обласному краєзнавчому музеї. Жителі Миколаєва вшанували пам'ять загиблих у трагедії, що сталася в Одесі 2 травня 2014 року. Миколаївці зібрались у Каштановому сквері. Хвилиною мовчання згадали усіх, кого забрала та жахлива подія. В той доленосний день у ході масових заворушень загинуло 48 осіб, 200 постраждали. Більшість загинуло в будинку профспілок під час пожежі. Те, що відбулося в Одесі, стало ключовою ланкою в ланцюзі подій, які зараз тривають на сході України. Напомнити людям і собі, до чого доводить російська пропаганда, як легко заплутати просту звичайну людину, яка ні з того, ні з чого вдруг у своєму сусіді починає бачити ворога. Минуло 3 роки, але мало хто знає, що насправді відбулося у той день. Тому одеський журналіст Сергій Дібров, який опинився у самій гущі подій, вирішив розповісти громадськості про те, що він бачив. Чоловік розказав, що все почалось у 16:23 з першої смерті. Тому саме у цій годині хвилини мовчання миколаївці згадали усіх загиблих. Есть правда, есть истина, и если ее не знать, если ее замалчивать, если ее искажать, это неправильно. Ни к чему хорошему, повторю еще раз, кроме новых бед, новых смертей и нового горя, такое поведение не приведет. Молчать нельзя и врать тем более нельзя. Мы должны говорить правду. И я как человек, который эту правду раскапывал 3 года, я обязан людям помочь ее узнать. Сергій Дібров подарував миколаївським бібліотекам збірку «Одеса 2 травня 2014-го. Як це було?» Наталі Крестовської. Книга містить похвилинний аналіз і хронологію подій 2 травня, коментарі експертів та ілюстративний матеріал. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Неспокійною залишається ситуація на сході України. Там за минулу добу 7 поранених та 1 загиблий військовослужбовець. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. На Приморському напрямку зі 120-мм мінометів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по позиціях поруч Водяного. З озброєння бойової машини піхоти, мінометів калібру 82 мм та гранатометів різних систем противник вів вогонь по захисниках Зайцевого. А з 82-мм мінометів, автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцям Троїцького. У районі Авдіївки активно діяли ворожі снайпери. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. Поповнення до держбюджету України – 1,1 мільярдів доларів. Дозволить укріпити фінансово-банківську систему, додасть стабільності гривні та створить інвестиційну привабливість української економіки. Отже, виконано рішення суду, яке вступило в законну силу. Про це йдеться на офіційному сайті президента України Петра Порошенка. Президент Петро Порошенко провів нараду із міністром фінансів України Олександром Данилюком та головою Національного банку України Валерією Гонтаревою. Сьогодні завершена операція із зарахування 1 мільярда 100 мільйонів доларів на рахунки державного казначейства. 1,1 мільярдів доларів поступило на рахунки казначейства, 199 мільйонів оформлюється зараз і на цю суму буде зменшено державний борг. Це, звичайно, сприятиме стабілізації фінансової системи країни, тому це надзвичайно позитивний сигнал. Додатково ще 200 мільйонів доларів у цінних паперах будуть передані Міністерству фінансів. І відповідно до законодавства України на цю суму буде зменшено внутрішній борг держави.
Це не просто збільшує можливості державного бюджету і української держави щодо відновлення справедливості і інвестування цих коштів в українську армію, укріплення обороноздатності нашої держави та відновлення соціальної справедливості, спрямуючи ці кошти на захист найменш захищених верств населення. Петро Порошенко також наголосив, що цей етап операції завершується, але судові процеси триватимуть і надалі. Як голова Національного банку, я дуже радію, що збільшаться наші чисті резерви, тому що, як ви знаєте, наша міжнародна допомога, вона нам поповнює резерви, але це грос резерви. На сьогоднішній день наші чисті резерви зросли. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Аудитори Миколаївщини виявили порушення на понад 200 тисяч гривень при використанні коштів Пенсійного фонду України. Про це йдеться на офіційній інформації відомства. Порушення були виявлені під час планових перевірок, зокрема дослідження пенсійних справ громадян, встановлені факти нарахування і виплати пенсій громадянам за недійсними втраченими паспортами. Відтак, безпідставно нараховано та виплачено пенсії на суму понад 200 тисяч гривень. Про результати ревізії проінформовано Управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Чи бути Буському гарду? Це питання обговорили в Южноукраїнську. Вже п'яті громадські слухання розділили їх учасників на два табори. Одні вбачають в піднятті рівня Олександрівського водосховища екологічну катастрофу, а інші – енергетичну необхідність. Олександрівське водосховище має комплексне призначення та використовується для гідроенергетики. Розроблений у 80-х роках проєкт гідрокомплексу передбачає нормальний підпірний рівень 20,7 метри. Основне призначення Тишлицької ГАЕС – покриття пікових нічних навантажень в південному регіоні країни. Підготовка ложа до заповнення було виконано ще в 90-х роках. Був знятий родючий шар ґрунту. Було виконано майже 100% берегоукріплення, було переселено села, які знаходились в зоні затоплення. І з 90-х років ми на сьогодні не заповнили водосховище на того рівні, під яке воно готувалося. Національний природний парк «Буський гард», який під загрозою затоплення, є унікальною природною пам'яткою. На його території лише у складі місцевої флори знаходиться понад 1000 видів рослин, левова доля яких занесена до Червоної книги України. Були проведені по ряду видів репатріації, тобто їх переселення, але через там сімейний матеріал і так далі, вони підсіювалися в природу, є ці всі дані. Ну, ця методика, очевидно, буде продовжатися. Але місцеві жителі вбачають в поновленні будівництва екологічну катастрофу. Те, що збираються зробити НАК «Енергоатома», погубить просто природу, яка тут знаходиться. Всі розвинені країни зараз йдуть шляхом збереження своєї природи, своїх ресурсів. Ми ж йдемо шляхом знищення заради індустріалізації, яка нікому нічого хорошого не принесе. Формат громадського слухання не передбачає прийняття чи скасування рішень. Такі заходи відбуваються здебільшого для інформування населення. Тож уточнений проєкт завершення будівництва Ташлицької ГАЕС після доопрацювання має затвердити Кабінет міністрів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі Миколаївської області земельні перипетії. В селі Грейгово у місцевих мешканців обманом відібрали ціле пасовище. Детальніше про це у відеосюжеті. Селянам не до свят. В минулому році голова сільської ради подав документи на погодження для оформлення пасовища. За кілька місяців отримав відповідь, у якій йдеться, що землю розміром 25 гектарів розділено на три частини і оформлено на пана Яцьківа, про якого в селі ніколи і не чули. З грудня селяни писали і до обласної ради, і до адміністрації. Втім, результатів чекають і досі. 15 березня цього року до сільської ради приїздить чоловік, я його перший раз побачив, представився, що я так зрозумів, що це був Яцьків, і сказав, що у мене вже є земельні ділянки, оформлені, є кадастрові номери на цій земельній ділянці, і це має вже власність для особистого селянського господарства.
В селі Григове нараховується більше сотні голів великої рогатої худоби. А зміна цільового призначення землі, яка завжди була пасовищем, призводить до того, що власники корів мають відводити їх на пасовище за 3,5 кілометри. Все б нічого, але в спеку, розповідають селяни, на худобу дивитись шкода. Це неймовірний кілометраж щодня. Тому мешканці села влаштували вже не перші збори та запросили депутата обласної ради Надію Іванову, аби попросити допомоги. Эти начали в декабре, им не, и пакеты документов, и все-все сделано. Галя, ну ясно сказал, купили. Купили, да. Таке рішення щодо землі обернеться селянам не лише втратою пасовища, а й можливими проблемами із водопостачанням. Він відкритим текстом сказав, а нас чотири вулиці, які за переїздом – це Гамзи, Хребка, 14-та Гвардійська і Залізнична, який водогін іде через його поле тепер. І якщо станеться порив, ми не маємо права туди доступу. І люди залишаються, пів села залишається без води. Нові господарі землі обіцяли місцевим створити робочі місця на малиниках, які будуть замість пасовища. Але селян така перспектива не влаштовує. Велике дуже запитання в мене до Держгеокадастру, чого це вони видали так цю землю і на яких основаннях не спросили думки громади. Хоча у нас було, на сільську раду приходили запити, і сільська рада давала відмову. Запрошена на збори депутат обласної ради Надія Іванова вислухала селян і пообіцяла розібратись в ситуації, залучити фахівців та юристів. У людей отняли пастбище, корова кормилиця. То, де їм предлагається, це нереально і це ненормально. Є звичайне право, так називаємо, да? І то, що люди як-то не успіли, сільрада там щось где-то не успіла, не знімає відповідальності тих, на картах все одно пасовища висять, як пасовища. Депутат обласної ради попросила селян дати їй 3 тижні, аби розібратись в проблемі. Тоді повернеться до села і разом із громадою обговорить подальші дії. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Рятувальники навчали жителів Баштанки, як гасити пожежі. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» відбулась під час ярмарку можливостей, організованої в рамках програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Співробітники головного управління ДСНС розповіли учасникам ярмарку правила пожежної безпеки, познайомились з професією пожежного рятувальника, показали аварійне рятувальне обладнання. Підлітки за бажанням могли приміряти захисний одяг вогнеборців та піротехнічного розрахунку. Із цікавістю слухали розповідь про характеристики та призначення захисних жилетів. Продемонстрували спеціальну техніку. На даній акції були представлені два автомобіля. Два пожежних автомобіля на базі АЦ-40-131-137А і КАВ-САРМ. В даній акції також було показано можливості даної техніки. Не менш цікавим було і пояснення, як поводитись з вогнегасником. Рятувальники з гумором розповіли, як користуватись цим засобом пожежогасіння. І, звичайно, що всі бажаючі змогли спробувати себе в ролі пожежного. Тут також відзначили зіплахи. На завершення вогнеборці продемонстрували елемент гасіння пожежі та роздали всім листівки з правилами поводження в небезпечних ситуаціях. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Справжній бойовий гопак та традиційний куліш. У Миколаєві вперше відбувся фестиваль національної бойової культури «Козацька слава». Тривав протягом 3 днів. Заключний етап – відкритий дитячо-юнацький чемпіонат Південного регіону з міжстильових змагань. В змаганнях взяли участь 6 команд з Черкаської, Одеської та Миколаївської областей, а це майже 150 учасників. Найменшому 8 років. Юні козаки представили такі напрямки, як панкратіон, самбо, джиу-джитсу, ММА та бойовий гопак. Такі заходи потрібно проводити навіть частіше, чим вони зараз є, тому що треба піднімати спортивний дух молоді, щоб молодь розвивалась фізично, духовно, морально. Поки юні спортсмени виборювали призові місця, їх тренери хвилювалися. Усілякими способами підтримували своїх підопічних – від гучних кричавок до переможних танців. Насамперед, вони горді тим, що вони представляють козацькі види єдиноборства, і завдяки цьому їм надавалася вся наснага. І вони дуже завзято тренувалися, дуже цілеспрямовано. Вони хочуть показати, поділитись опитом і перебрати опит наших побратимів.
Організатори заходу – громадські організації «Територіальна козацька громада міста Миколаєва» і Асоціація ветеранів та інвалідів АТО. Планують співпрацювати надалі, адже такі змагання – це гарна можливість розвивати бойовий дух, виховувати патріотизм та обмінюватись досвідом. Нам дуже цікаво, що ми змогли вперше, такий фестиваль у нас проводиться не те, що в місті Миколаїв, просто в Південному регіоні, де ми поєднали і військово-спортивне, і спортивне, і патріотичне виховання, і національно-свідоме виховання. Ми зробили це вперше. Я вважаю, що Миколаївська область та Миколаїв вона буде найкраща. Окрім медалей та кубків, на учасників чемпіонату чекала смачна нагорода – гарячий куліш з індичкою та узвар. Страви готували за усіма козацькими традиціями. Я дякую нашим предкам, які залишили нам такі чудові рецепти, які це вони були такі справжні, військові, похідні. Друге названня куліша – це польова каша. А то, що наші хлопці-козаки завжди були сильні, кремезні і могли виконувати будь-які завдання, це значить, вони були мали силу. Чемпіонат Південного регіону з міжстильових змагань став кульмінаційною ланкою фестивалю «Козацька слава». Організатори говорять, такий захід не останній, і Миколаїв ще неодноразово поринув у атмосферу козацької епохи. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України відзначив 25 років. Ювілей відсвяткували виставкою, що відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Роботи майстрів бачила і наша знімальна група. 150 робіт представлено на цій виставці. Тут можна побачити традиційні і не зовсім українські ляльки, національний одяг, зроблений вручну майстрами спілки, навіть ювелірні вироби, жіночі прикраси і гетьманську булаву. Майстри, готуючись до ювілею спілки, привезли до краєзнавчого музею найкращі свої роботи. Серед творів відомих майстрів і чимало робіт молоді. Приходить молодь, тобто у нас така деяка ротація відбувається, і на сьогоднішній час, завдяки тому, що так сталося, що я ще й викладач Миколаївського коледжу культури, я цю кафедру в свій час в 98-му році заснувала, і за основи розвиток було взято саме відродження, популяризація народного мистецтва України, і ми долучаємо до співпраці з нашою організацією як викладачів, і тут так само є роботи наших викладачів в цій експозиції, і так само і студентів. Тетяна Ніколайчук, студентка коледжу культури і мистецтв, на відкритті виставки отримала членський квиток. Але бере участь у спільних виставках не вперше. Розпочинала з вишивки, але зараз віддає перевагу ткацтву. Вишивки достигла определенного уровня вот для себя, вот поставила цель, я ее достигла. А от качества, понимаете, просто вышитая сорочка, она не носится просто так, к ней обязательно нужен пояс, крайка. Вот, то есть обязательно девушки, молодые парни, в принципе, в возрасте, славяне, они все подвязывались, подпоясывались. То есть это незаменимый атрибут во всем костюме. Молодь приходить до осередку в основному з коледжу культури. Там викладають майстри і члени спілки. Сьогодні ми можемо називатися як єдина навчально-творча лабораторія, тому що наші студенти навчаються, вони отримують знання від членів спілки, тому що це є наша база практики. Також є студенткою-заочницею коледжу відома писанкарка Тетяна Ульянкіна. Нещодавно вона отримала звання «Заслужений майстер народної творчості». На виставці представлені не лише її писанки, а й роботи з соломи. Але майстри не тільки зберігають і відтворюють традиції народно-українського мистецтва. Вони ще займаються дослідницькою роботою. Готую до видання книжку «Символи і барви Трипільського степу». Це надзвичайно цікава робота, надзвичайна копітка, бо серед сотень зразків, які знаходиш, дай Бог, щоб один віднайшовся той, що дійсно несе в собі артефакти. Від співробітників краєзнавчого музею, що тісно співпрацює зі спілкою майстрів, теж звучали вітання. Я желаю вам дальнейшого процвітання, таких прекрасних робіт, перших місць на міжнародних фестивалях у нас в Україні. До речі, після завершення виставки одна з представлених тут робіт поповнить колекцію обласного краєзнавчого музею. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Близько 100 танцювальних колективів з 6 областей України взяли участь у хореографічному фестивалі «Миколаївські зорі». Найкращі номери увійшли до масштабного гала-концерту, який відбувся у концерт-холі «Юність».
Миколаївщину на всеукраїнському фестивалі представляли 43 танцювальні колективи. Вони були ретельно відібрані ще минулого року на обласному хореографічному конкурсі «Перлини Прибужжя». Ми просто сьогодні танцювали танець «Том Сойер». Емоцій куча, много, так понравилось, много волнений. Серед інших областей України у танцювальному фестивалі найактивніше взяли участь сусіди з Херсонщини. Вони привезли 20 хореографічних колективів та вибороли 5 перших місць і 2 гран-прі. Сьогодні у нас дебют. Вот, ну, ми посмотрели, зритель дуже хороший зритель, нам много хлопали, громко хлопали. Вот, это прем'єра номера. Вот, дальше мы над ним поработаем. Вот, мы рады, что у нас появился такой номер и рады, что мы его показали зрителю. Колективи змагались у різних танцювальних номінаціях. На сцені юні артисти показували як традиційні народні танці, так і сучасні. Члени журі зазначають, рівень хореографічної підготовки досить високий. Я не перший раз в журі, і не другий, і не п'ятий. І от відчуття вот такого огромного интереса и огромной мотивации и преподавателей, и детей, вот он как-то на этом конкурсе, наверное, более ощущается, чем на каких-либо других. Мне очень понравилась сцена, мне очень понравилась вот интонация, которую задают организаторы. Прекрасный состав жюри, очень профессиональный, очень высокий. Основна мета фестивалю – пошук юних талантів та розкриття творчого потенціалу. До того ж, подібні заходи допомагають учасникам краще зрозуміти та реалізувати власні креативні пошуки. Емоції, звісно, незабуваємо, мандраж, настроєний якби рішительно на побіду. Ми стараємося, ми улыбаємося, ми тягнемо носочки, спину держимо. Все для того, щоб наш руководитель нами гордився. Гала-концерт завершився нагородженням переможців конкурсу. Найбільшу кількість – 5 гран-прі – вибороли миколаївські танцюристи. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до новин спортивних. У Миколаївському яхт-клубі відбулось урочисте відкриття ювілейного вітрильного сезону. Вже 130 років яхтовий спорт є невід'ємною частиною життя миколаївців. Під музику та пісні жителі міста відкривали новий вітрильний сезон. Особливо святковим день став для миколаївських яхтсменів. Спортсменам бажаю тільки одного, щоб вони ніколи не падали духом, весь час йшли вперед, незважаючи ні на що, до нових і нових перемог. Дуже символічно, як на мене, і дуже красиво, що відкривається саме дитячою регатою. Ви сьогодні бачите, скільки чудових дитячих посмішок, скільки в них сподівань, надій. На відкритті оголосили результати конкурсу дитячих малюнків, присвячених яхтовому спорту та яхт-клубу. Переможців нагородили грамотами. До невеликої експозиції війшли найкращі роботи учасників. Без яхт би, без парусов би наш город, це би був би не город Корабелов. То есть 130 лет – это уже огромнейшая, великая дата. И мы все время его справляли, все время справляем. Очень много выросло яхтсменов, заслуженных. Заслуженных не только яхтсменов, а заслуженных горожан, которые прошли через яхт-клуб, которые прошли через парусный спорт в нашем городе. Поверхом вище стартувала виставка «Вернісаж картин професійних художників-мариністів». На полотнах – вітрильники, яхтсмени та різноманітні види на річку. Керівництво яхт-клубу запевняє, що це лише початок серії заходів, які заплановані на честь 130-го ювілею. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершились відкриті змагання з кіноспорту на Кубок Олександра Зозулі. Вони стали проміжним етапом і дали змогу переможцям змагатись далі на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться вже цього тижня у Київській та Чернівецькій областях. Понад 70 професійних спортсменів з півдня України та навіть з Тирасполя три дні показували свою майстерність суддям. Декому не вдалося дійти до фіналу. Суворі правила чемпіонату змушують дискваліфікувати учасників за невдачі на конкурному або ж виїздковому полі. Були й наїздники, які вперше випробували свої сили. Вони не брали участі в змаганнях, виступали поза конкурсом. Один раз ми проводимо висоти, прыжки через висоти, починає від 1,20 м і кінчає 1,35 м. Ось тут в основному йшла боротьба між Жолобенком і двома Рудими. От наші участвували у висоті 1,15 м. Це їхня висота. Більше вони поки не спроможні це зробити.
Серед досвідчених миколаївських спортсменів Оксана Яшкова. Жінка 30 років займається виїздкою коней. Цього разу показала елементи найвищої школи майстерності. Оксана розповідає, що її успіхи багато в чому залежать від коня. Останні 12 років спортсменка виходить на поле тільки з ферханом. Номер, який показала суддям, готувала 4 роки. Тут присутствують елементи вищої школи, тобто пасаж, і п'яфе, і м'янка в один, на галопі м'янка в один ног і м'янка в два. Це найтрудніші елементи в вищій школі. Плюс ще піруети на галопі. Тобто лошадь на місці повинна розвернутися, не втратити темп. Завершились літні змагання на кубок Олександра Зозулі урочистим нагородженням спортсменів. Вже цього тижня частина всадників демонструватимуть свою майстерність на змаганнях у Київській та Чернігівській областях. А наступний чемпіонат у Миколаївській кіноспортивній школі традиційно відбудеться вже цієї осені. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та країні. Тож залишайтесь з нами і знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.